Добрий день. Казалось, да, це просто дорога. Тут усе пряма. Ну, це не просто дорога, це дорога між двома різними епохами. Тут ще стара епоха, тут вже нова епоха. Це у нас класична обробка, яка зустрічається по всій Україні. Ви можете бачити, що навіть на таких, як би казалось, для когось привичних речах, да, що Воронка – це круто, тому що ми там боремося з бур'янами якось. Наскільки, ось ми бачимо, що снігу тут, ну, чепуха, да, осталося, що зверху це все, що я два рази копнув, це вже земля. І додатково, що ми бачимо, хоча це нещодавно було наше пове, і тут ще ґрунт більш-менш такий структурований, але все одно, це вже минуле століття, і наскільки волога навіть не затримується тут, і, чесно, не хочеться навіть дивитися на таку обробку. І біля цього, біля цієї дороги, з іншого боку, знаходиться наше пове, де ми стріптілом нарізали колії з осені, і ми можемо бачити, наскільки веселіше виглядає це поле. Тут бачимо, що ми також всівали трошки пажних культур. Оцей весь сніг, який знаходиться у нас на нашому полі, він весь залишився зверху, і так він поступово розтане. І завдяки тому, що у нас тут збережена структура ґрунту, воно все поступово впитається в почву, і буде також насичення вологою. Бачимо, а це міжзоряддя взагалі, ось тут у нас пожнивні решки знаходяться, і вони не дадуть випаруватися той вологі, за яку ми всі боремося, за яку постійно страдаємо через її нехватку. Тобто, казалось би, просто дорога, але так, яке воно, яка ця дорога має велике значення для нас. Не зовсім розумію. Хва рукам, що пахнуть хлібом. Знаходимося ми на полі, де в нас попередник озимий ячмінь. І саме на цьому полі в нас працював агрегат для нарізання полос з осені. Називається він алей. Хочемо вам трошки розповісти історію цього поля, що ми тут вносили і для чого. У нас тут попередник озимий ячмінь. Так як у нас після попередника озимий ячміня йде соняшник, то ми вирішили з осені нарізати полоси, в які будемо весною всівати сам соняшник, але ми також разом з нарізанням полос вирішили тут ще проблему таку. Ми вносили калій. Так як калій є одним із найважливіших елементів вживлення в рослині, стоїть він разом біля азоту, фосфору, і тобто калій. Це три кита, на яких тримається все живлення рослин. Без калію погано засвоюється фосфор, без калію погано проходять процеси фотосинтезу, погано проходять процеси обміну речовин в рослині. Також калій дуже сильно відповідає за посухостійкість рослини, за те, щоб рівномірно розподілялися пожнивні рештки у нас. Для того, щоб елементи живлення поступово потрапляли в рослину, тобто під час всього періоду її вегетації. А так як соняшник є калієлюбивою рослиною, то ми з осені тут внесли калій хористий. Вносили ми за допомогою нашого агрегата на глибину 14-15 см. Це якраз той слой, де найефективніше працює
біота, тобто бактерії у нас в ґрунті, які знаходяться. Ми робили експерименти для того, щоб виявити це, забивали стовпчик в полі і бачимо, що в принципі у нас до 20 см біота працює в ґрунті. Так як до цього моменту, до 20 см, вона починає перетравлювати дерево, так сказати, воно його потихеньку там з'їдає. І тобто це, саме цей слой 20 см, він є найефективнішим для внесення мінеральних добрив, тому що в цьому слої біота буде його перетравлювати і буде більш доступною робити для рослини. Ми внесли в нормі 100 кг на гектар з осені. І також весною ми плануємо давати частину стартових добрив, фосфорно-калійних також, що не є маловажливим для рослини, саме на ранніх етапах її розвитку. Також тут будемо вносити за допомогою в подальшому вже підкормки, будемо вносити бор частково саме в ґрунт. І я думаю, що частково при посіві ми його дамо. Працював у нас агрегат «Алей», це, він у нас, захват у нього 5,6 метра, тобто міждурядя 70. Поки що ми зупинилися на цьому міждуряді, так як у нас всі сівалки обладнані саме на таке міждуряді. Думаю, в подальшому, що можливо, ми будемо трошки щось змінювати, але поки що так. Весною ми будемо всівати це сюди, скоріше за всього, нашу сівалку, яка є на господарі Вендерштадт Темпо F8. По алею хочеться сказати, що агрегат себе рекомендував непогано, тобто перший рік його використання на нашому господарстві, і ми дуже задоволені його роботою. І бачимо, що на сьогоднішній момент у нас оця полоса, яку ми зробили за допомогою цього агрегату, тобто він у нас складається з чого? Ідуть попереду два чистика, які розчищають пожнивні рештки попереду самої секції, потім йде диск, який розрізає пожнивні рештки, які частково там, може, десь чистик не убрав, або, ну, коротше, щоб не мішала далі лапі, яка вносить саме добриво. Добриво можна регулювати там, на яку глибину вам завгодно. Цей анкер, тобто він нормально залазить в ґрунт, підготовлює почву для подальшого сівби. І ззаді анкера йде також прикатуючий каток. Разом біля нього стоять диски, які формують рядочок, щоб не закидало тут на пожнивні рештки земля, щоб вона сконцентрувалася, у нас земля лише в лінії посіву, щоб пожнивні рештки, які знаходяться в міждуряді, слугували нам як защитний, не знаю, там екран, да, від ультрафіолету, щоб не випаровувалася волога з ґрунту. Тому що, як показує практика, волога – це є лімітуючим фактором для нашого регіону. Ми дуже сильно страждаємо від нехватки вологи саме в ті періоди, коли йде у нас закладка там урожаю або вже коли йде налив зерна. Через це ми дуже сильно страждаємо. Також ми не трогаємо це міждуряддя, яка у нас ширина його там 50 см, ну, тому що тут оброблена десь в районі 20 см іде полоса, 50 см ми взагалі нічого йому не робимо. І там у нас зберігаються бактерії, які з часом все більше і більше розвиваються у цьому своєму там царстві, да? І вони також будуть нам допомагати в подальшому, вони будуть відчувати, що там є також пожива для них, це в виді добрив, і вони також будуть тягнутися туди і допомагати рослині переробляти все те, що ми їй даємо. Так у нас виглядає, ми тут декілька рядків вам розрили, тобто, в принципі, ряд очищений. Нормально, тобто чорна земля. Ще весною ми пройдемо, скоріше за всього, тут буде у нас вже поновлювач ряду, ми пройдемо тут ще додатково оцей шар ґрунту на глибину там 2-3 см, зруйнуємо кірку ґрунтову, щоб у нас не випаровувалась також волога. І в подальшому потім буде вже проведене оприскування гліфосатом поля, щоб поборотися з бур'янами, які тут є, і буде у нас здійснюватися посів. В принципі, так, все, що хотів, і, напевно, вам сказали. Також ми на цьому полі тут експериментували з пожнивними культурами, але, ну, експеримент не зовсім був вдалий. І я думаю, на слідчий рік ми вже там скоректуємо ці всі питання і
буде у нас тут вже по груди пожнені культури, і після цього взагалі буде все шикарно. Тож таке коротеньке відео. Дякуємо, що ви з нами. І підписуйтесь на канал і ставте лайки.